Потрібно залити стяжку з теплою підлогою. Товщиною, під теплу підлогу з товщиною 70 мм, який склад суміші краще зробити з митим піском, чи варто додати дрібного щебню чи відсіву. Хлопці, взагалі-то, коли ви робите теплу підлогу або комфортну підлогу, бетони не використовуються, тому що це зв'язано з коефіцієнтом температурного розширення. Тобто дуже великі зусилля в бетоні виходять. Тому зазвичай все ж таки роблять зрощено. Далі, по товщині. По товщині ми в проєкт закладаємо 60 мм. Згідно нормативів, стяжки від 50 і більше мм навіть можуть не армуватися. Але ми все ж таки армуємо. Якщо от 60 мм, в принципі, достатньо для того, щоб компенсувати нерівності поверхні. Тобто, по факту, там виходить від, скажімо так, від 40 до 70-80 мм нормально. Можна зрощено робити. Якщо ви хочете все ж таки там щось додати, ну, добавте гран відсів, наприклад. Ну, точно не щебінь. Тобто, ну, гран відсів, він навіть ближче до крупного піску. Розумієте? Ось, і потім в стяжку додається спеціальна добавка, котра збільшує пластичність розчину після заставання, після набору міцності. Так що от так. Все ж таки розчин. І мити пісок. Річний. Річний. Тобто, чим менше буде глини, поливати їх частинок, тим краще, тим менше буде вірогідність трещина утворювання, менше буде цих тріщинок і так далі. Ось. І по составу, ну, зазвичай роблять розчин марки М100. М100 – це цемент М400, 1 до 3, так, щоб з запасиком трошки воно було. Ось, але іноді є такі покриття, котрі в технологічній карті пишуть, що їм потрібна стяжка М150. Нахрена, я не знаю. Ну, пишуть. А є такі бригади, котрі кажуть, ми менше, ніж М200 не робимо. Це наше принципове відношення до праці. Зрозуміло? А коли їх питаєш, а нахрена тобі 200, розкажи мені. Нахрена тобі 200? Що ти там збираєшся на ній робити? Горіхи колоти? Чи що? Їм 200, це вже потрібно бетони робити. А як я сказав, що теплі підлоги не роблять з бетону. Дуже сильні деформації при температурних розширеннях. Зрозуміло? Йдемо далі.